Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 24 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати, як сорт яблук Джеремінія входить дуже швидко в плодоношення. І дуже обільно. Оце яблунька ось маленька. Оце третій рік. На третій рік оце вона отак ось загрузилась. Це при тому, при всьому, що це дерево трохи посаджено в затінку. Ось зараз покажу. Дивіться. Ось, постійно сонце закриває оця акація сосіська. Треба її зрубати к монахам, бо вона все портить. Оце, тут постійно, можна сказати, сонця нема. Там години 3-4 сонце. І все одно, гляньте, як цей сорт гарно забарвлюється. Гляньте. Ось відійду, покажу, який має вигляд яблунька. Ось. Маленька, ну дуже з обільним плодоношенням. Яблука, гляньте, такі дебелі. Розмір, напевно, грамів по 300. І покажу вам, які плоди на сонці. Вважаю, що вже потрібно проводити збір врожаю, бо вони вже погано, чесно кажучи, тримаються. Треба обривати і закладувати їх у сховище. Ось таке суперове яблуко. Сорт треба мати. Джеремінія. Зараз піду покажу, які на сонці. Оце на цю яблуньку сонце попадає набагато більше, ніж на ту, яку я вам показував. Це теж молоде дерево. Гляньте, які гарні плоди. А цьому дереву четвертий рік від посадки. Але є ще дерева, які посаджені на відкритому сонці. Зараз покажу. А ось дерева, які посаджені на відкритому сонці. Гляньте, плоди, ну, як чорні. Такі, як сорт Black Arkansas. Гляньте. Дуже темні. Оце на чистому сонці посаджено. Дуже гарний товарний вигляд. Саме краще цей сорт, напевно, формувати веретеном, щоб крона була повністю освітлена, і тоді яблучка будуть ось у такого темного кольору. Дуже темного. О, вони такі аж чорно-фіолетові на сонці. Сорт дуже товарний. Сорт є, як на мене, ранньо-зимового терміну споживання. Його потрібно збирати кінець вересня, все залежно від регіону. Це Центральна Україна. Закладати на зберігання у підвал і споживати, ну, десь приблизно до січня місяця. Якщо в холодильниках, він буде зберігатися, ясне діло, набагато довше. Цей сорт посаджений в мене на підчепі М9. Також дуже гарно цей сорт плодоносить на підчепі ММ106 і 54118. Також я цей сорт робив собі на нову ділянку, щепив його на Антоновку, на дичку. Побачимо роки через 3-4, як він буде показувати на дичці. Дуже цікаво мені. На М9 підчепі дуже гарне яблуко. Може трохи пошкоджуватись цей сорт горькою п'ятністостю, так що треба це учитувати. Треба проводити трохи обробіток кальцієм, бо де-не-де на яблуках бачу є невеликі пошкодження. А так в цілому сорт дуже товарний, смачний. Він зараз посаджений в багатьох інтенсивних садах, бо користується попитом на ринку, в основному за кордоном. Так, сьогодні в нас 25 грудня 2023 року. Яблуко Джеремінії після дозарювання. Ось маю такий гарний вигляд. Це тільки вийшов знімати відео, пішов дощ. Це переждав. Думаю, треба дозняти, вже темніє. Так, давайте побачимо, яка вага у яблука. 290. Яблуко дуже товарне. Таке
темно-червоне. Просто клас. Товарність дуже класна. Її по 200 грамів ось. Основна маса приблизно 250-300. Якщо проводити нормування, то яблуко може бути і під 400 грамів. Дуже гарний вигляд. Оце якщо на сонці, ось отакий вигляд. Якщо в затінку, буде отакий. Так, давайте розріжемо, побачимо, що в нас тут всередині. Хрустить. Ось отака м'якоть у нього. Такого жовтого кольору. Є дуже виразний, приємний запах. Так, давайте ще це. Ось отак. Так. Ось отаке. Вважаю, що його вже потрібно споживати. Воно на зараз має дуже гарний смак. Гляньте, яке воно соковите. Оце натискаю. Соку просто ось капець. Давайте зараз промірюємо, який вміст цукру. Так. Аж бризга. Саме яблуко, воно не є дуже тверде. Але є смачне. Десь 15 показує. Так, ну вміст цукру дуже непоганий. Тепер пробуємо на смак. Слухайте, як воно тріщить. Смачне яблуко, солодке, є багато соку, м'якоть сама така не тверда, трохи рихлувата, але не пісочна. Якщо його зберігати в холодильнику, вона буде така скалуща. Я коли його зібрав, поклав у підвал в своє сховище на зберігання, в мене було дуже-дуже тепло, десь плюс 15. Звісно, всі яблука, груші почали перестигати. Ну, в принципі, на цей час, бачите, навіть при таких умовах воно гарно зберігається і має чудовий смак. Смак дуже схожий на сорти такі, як Red Chief, Red Cup. Дуже схожий смак на Royal Red de la Chasse. От у нього ось такі присмаки дуже приємні, квіткові. Хто пробував цей сорт? Там Star Crimson або Red de la Chasse, оцих зі старих, або Richard, він чимось схожий, цей присмак такий, ні на що не схожий. От тільки у цих сортів Red de la Chasse-овських є цей присутній присмак. Але в деяких сортах він більш виражений, в деяких менш, в деяких сортах є більша кислинка, в деяких більше цукру. Ну, коротше, по формі, по вигляду, по кольору вони всі відрізняються. Но сам присмак у цей, він, в принципі, у всіх плюс-мінус однаковий. Сорт цей рекомендую усім, особливо у тих, хто, у кого є холодильники, щоб зберігати його до весни, а потім виносити і продавати. Сорт дуже класний. Його масово засаджують у Європі в промислових садах. За його товарність, за його смак, гарно зберігається, особливо в холодильниках. В підвальних умовах, як у мене, ось бачите, до цього періоду теж дуже добре. Я думаю, що ще він місяць може зберігатися. Потім м'якуш буде становитись більш рихла, ніж зараз. А смак він, в принципі, не втрачає. Ось отакий невеличкий відеогляд. Є трохи живців для щеплення на реалізацію. Кому цікаво, можете звертайтесь у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.